14 лютого сьогодні у календарях згадуємо преподобного Ісидора Пелусуїцького. У земній печері поблизу міста Пелусії в Єгипті на східному березі ріки Ніл молодий ще літами самітник навколішках молиться Богу. Його життя – це постійна покута, молитва, піст, самота, читання Святого Письма. І тут, на самоті, йому добре. Добре з Ісусом, якому служить, задля якого зрікся світського життя і розкушів. Святий Ізидор остерігався пустослів'я і блудів язика. Уста монаха, пише він, повинні завжди бути готові величати молитвою Господа. Але їм не вільно відчинятися, аби злословити. Однак там, де доходило про справи противних Божому законові, святий виступав рішуче і безпощадно. Дорогі в Христі, брати та сестри, за прикладом цього святого, вдумаємося в наш язик, в наше слово. Чи справді ми навчилися його опановувати? Чи більше ми славимо ним Бога, чи картаємо наших ближніх? Навчимося нашою мовою, нашим словом ще більше і палкіше величати Бога.